Податкова реформа. На сьогоднішній день Міністерство фінансів сфокусоване на реформі адміністрування. Ми однозначно бачимо бізнес і український, і міжнародний бізнес в першу чергу звертає увагу не на зміну податків, яка потрібна, а на справедливе адміністрування цих податків, відсутність корупції, можливість відкрити, закрити бізнес і чесно працювати. Тобто ті питання, які стосуються безпосередньо роботи нашої Державної фіскальної служби. Тому чи стоїть прямо сьогодні на порядку денному питання податкової реформи, як зміни саме податкового законодавства, ми працюємо разом з комітетом над тим, над тою реформою, яка можливо ще буде, але це не питання сьогоднішнього дня для нас. Тобто ми сфокусовані зараз на покращенні роботи фіскальної служби. Ну, це вопрос хоча б цього року або наступного? Ну, приблизительно. Працювати можна довго. Я думаю, що цей рік нам треба попрацювати над адмініструванням. Це головне питання. Те, що стосується приватизації, в цьому році у нас в бюджеті закладено надходження 17 мільярдів очікуване від приватизації. Ви знаєте, що і в минулому році ми очікували таку ж суму, але не отримали. Сподіваємося, що ті закони, які парламент проголосував, підтримав, які уможливлюють проведення прозорих конкурсів, будуть втілені в життя. І в цьому році ми отримаємо... Під час війни? Тяжко сперечатися з професійними політиками, звичайно, але чутливі теми, такі як в тому числі податкова реформа, в тому числі збалансування пенсійного фонду, не треба говорити про підвищення пенсійного віку, тому що це в тому числі проведення тих заходів всередині пенсійного віку, не обов'язково підвищення. Це ми прийдемо до вас з різними пропозиціями, ви як парламент вже приймете. Є кодекс Южаніної. Але питання податкової реформи ми знизили. Але ваша технократ Єресько це зарубала. Ми знизили в цьому році. Тому що їй треба було вкласти податками все. Ні, ми знизили в цьому році, я хочу нагадати, податок, єдиний соціальний внесок. Той, який дозволить якраз вийти з тіні зарплатам. Оксана, наскільки увеличились збори після цього рішення? Ми бачимо, ну, дуже тяжко сказати протягом перших 3-4 місяців після цього. Але ми вже... Але ми вже бачимо підвищення, так, орієнтовно на мільярд гривень. Це ми вважаємо, це вже може бути ефект саме від детінізації.